Ну, давайте аналізувати ту соціологію, яку оприлюднив рейтинг. Багато хто говорить, що 41% тих, хто вважає нас братніми народами, після всього того, що пережила Україна з боку Росії, ну, це або незнання історії, або, ну, не знаю, якась банальна неосвіченість чи щось інше, чи, можливо, орієнтування на проросійські політичні сили. А хтось дивиться ширше на все це у зрізі останніх 20 років і говорить, що 41 – це не найвищий відсоток, і що цей рівень падає. Як ви сприймаєте цю цифру? Ну, цифра, звичайно, неоднозначна, тим більше, що саме питання, воно, як на мене, було сформульовано дещо маніпулятивно. Там цей спільний простір, його можна по-різному тлумачити. Ну, тому що, ну, в принципі, ну, дійсно, там був достатньо значний період перебування в одній державі, співіснування, там багато відповідних речей зрозумілі в рамках цього простору, да, там, наприклад, якихось банальних побутових речей на кшталт салату олів'є і завершуючи якимись іншими відповідними моментами. Ну, тут, знаєте, є певний елемент інерційності, інерційності мислення. Ну, воно ж нікуди не поділося. Тобто, от, хоча відбувається там оновлення поколінь, воно відбувається не настільки швидко. Багато людей, громадян України, народилися, виросли ще за минулих часів, і вони, в принципі, це все так само відчувають. Тому, по-перше, тут питання сформульоване не досить однозначно, ну, а самі результати, їх можна тлумачити, як на мене, по-різному. Я би не став, знаєте, робити з цього якусь відповідно достатньо серйозну проблему. Ну, при цьому є, і це окрім соціології, є ще об'єктивні дані, наприклад, голосування на виборах. Ми можемо подивитися, скільки людей голосує за різноманітні проросійські політичні проекти. Не так мало. З іншого боку, багато ще говорять про те, що є своєрідний феномен, чи або, може, давайте розберемося, і не є це ніяким феноменом, що якщо ці 41% розділити по спектру віку, там більша частина – це люди молоді, це не люди пенсійного віку, хто може мати ностальгічні настрої за радянською добою, яка дійсно була добою співіснування українського і російського народів. Як це можна сприймати і пояснити? Це вже вплив, не знаю, новітньої пропаганди і культури російської. Бачите, тут яка проблема, що ми не знаємо конкретно мотивів. Тому що, ну, наприклад, ти там щось відповідаєш, але мотиви тут більш важливі. Чи там хтось якимось чином по-своєму зрозумів це запитання, чи його якимось чином витлумачив і так далі. Тобто варіантів може бути багато. Тому мені достатньо важко якось фахово коментувати саме це питання, якісь відповіді на нього. Ну, складно розуміти. Я не можу знайти мотивів людей, мотивів, яких я не знаю. І розуміння, і рівень розуміння питання так само я не знаю. Не виключено, що тут банально, знову ж таки, відсутність, скажімо так, от якоїсь начитаності і освіченості в деяких питаннях. Як вам сьогоднішня перепалка, продовження такої заочної перепалки між президентами Росії і України стосовно спільного минулого і можливих перспектив у майбутньому? Сьогодні президент Зеленський, вітаючи християн з тисячоліттям хрещення Київської Русі, неодноразово нагадував, що саме київські князі заснували Москву, наголошував про те, що хрестив Русь саме київський князь і так далі, і так далі. І все це так видається його відповідь на ті тези про те, що в нас одне спільне. Наскільки правильні вирази, правильні форми знайшов Володимир Зеленський для цього спічу? Ви знаєте, я в принципі поки що його так не подивився. Ми сьогодні цілий день займаюся коментуванням цього всього. А тому я його поки що не подивився. Я не можу, знаєте, вам повністю якусь таку чітку позицію висловити з цього приводу. Але моя думка, що, знаєте, якоїсь 100% правильної відповіді на статтю Путіна немає. З однієї простої причини, що стаття Путіна – це маніпулятивний пропагандистський продукт. Маніпулятивний пропагандистський продукт. Відповідати на маніпуляції можна лише або, наприклад, шляхом раціонального спростування, але це занадто
ну, скажімо так, воно не принесе відповідного ефекту, тому що ніхто не буде серйозно в це все вдумуватися. Можна якісь інші тези висунути. Але, ну, наскільки це потрібно, це теж питання достатньо спірне. Тому я думаю, що тут, знаєте, якоїсь однозначної правильної відповіді немає. А правильна відповідь особисто, як на мене, це, я повторюю, що стаття Путіна – це пропагандистська маніпуляція, яка не заслуговує серйозних розборів і особливо серйозних відповідей так само.